8 в Україні. Інформаційний ранок на Інтері триває. Я Олександр Просяник. Вітаю. Одного українського військового поранено на сході країни минулої доби. У штабі операції об'єднаних сил повідомили, що ушкодження у бійця незначні. Загалом за добу на лінії розмежування 9 ворожих обстрілів. Двічі бойовики застосовували міномети, били на Попаснянському напрямку на Луганщині. Сьогодні ворожих атак не було. За інформацією розвідки, одного найманця знищено, двох поранено. В ОБСЄ прокоментували псевдовибори на окупованій частині Донеччини та Луганщини. У своєму звіті спостерігачі відзначають, що бачили на так званих дільницях бойовиків, які зі зброєю в руках буцімто стежили за порядком. Чимало людей скаржилося на те, що їх примушували брати участь у нелегітимному голосуванні, йдеться у звіті. Представники місії, посилаючись на жителів окупованих територій, кажуть, що людей погрожували залишити без зарплати та медичного забезпечення, якщо вони не прийдуть на вибори. На Одещині поліція затримала 13 членів злочинної групи, яка утримувала людей у рабстві. Під час обшуків вилучили зброю, автомобілі та мільйон гривень готівкою, повідомили в Нацполіції. Невільники працювали на сільгосппідприємстві, яке організувала сімейна пара, громадянин Грузії та громадянка України. Декілька років там змушували безоплатно трудитися близько сотні людей. Їх заманювали на роботу вербувальники, найчастіше на залізничних станціях. Здебільшого жертвами аферистів ставали соціально незахищені люди. Уже на місці у них відбирали документи. 5 кілограмів кокаїну намагалися доправити в Україну. За цим вантажем стежили співробітники СБУ та Цивільна гвардія Королівства Іспанії. Вони встановили, що наркоділки заховали кокаїну у посилку з електроприладами і поштою надіслали його з Центральної Америки транзитом через Іспанію. Організатора наркобізнесу знайшли та затримали у Києві. Наразі триває досудове розслідування. На Львівщині через спалах кору призупинили навчання у 4 школах. За тиждень в області зареєстрували 489 хворих, 373 з них – діти до 17 років. Про це повідомила головна епідеміолог Львівської області Наталія Тимко. Вона зазначила, що другий рік поспіль кількість хворих зростає. Якщо впродовж року фіксували 150-160 випадків, то за останні 3 тижні – близько 300. Нагадаю, цьогоріч від ускладнень після кору померли 15 людей. У Запоріжжі через захворювання на ГРВІ закрили одну з міських шкіл. На карантин пішов 99-й ліцей, де занедужало майже 500 учнів. Щонайменше до кінця тижня. Як запевнили в обласному лабораторному центрі Міністерства охорони здоров'я, про епідемію ГРВІ або грипу поки що не йдеться. Це лише сезонний спалах інфекції. В цілому епідеміологічна ситуація в районі, в інших навчальних закладах доволі спокійна. Ну, як спокійна? На сьогодні в загальноосвітніх навчальних закладах відсутні 6% дітей. В принципі, це, назвемо так, якщо так можна сказати, сезонна норма для листопада, грудня, коли не починаються такі хвилі гострих респіраторних захворювань. Місто зі специфічним запахом, так кажуть про Закарпатський Перечин. На його території ще з кінця 19 століття працює лісохімічний комбінат. Місцеві жителі переконані, вони хворіють через шкідливі викиди. Проте керівництво підприємства запевняє, усе під контролем. Мої колеги розбиралися в ситуації. Різкий запах на кшталт сірководню роками стоїть у Закарпатському Перечині. Дуже тяжко дихати. Кожен день запах ужасний. Лісохімічний комбінат у Перечині працює з 1894 року. Виробляє дерев'яне вугілля, етилоцетат та формальдегідні смоли. Жителі кажуть, у місті випадають кислотні дощі, підвіконня вкриваються сажею. Пані Ірина не хоче показувати обличчя, боїться втратити роботу. Каже, у Перечині живе 10 років. І за цей час її здоров'я значно погіршилось. Я приїхала жити у Перечин. За декілька тижнів відчула таке першіння у горлі, потім з'являвся кашель. І лікарі назначали, у мене була, до речі, алергія. Лікарка мене дуже добре вислухала, мої симптоми, мою клініку і сказала, що треба міняти місце проживання. Медики підтверджують, у жителів Перечина діагностують хвороби органів дихання. Ми не проводили такі дослідження, щоб вона пов'язана саме із викидами хімзаводу. Хоча дійсно у Перечині чути, не раз чути запах, значить є викиди якісь
хімзаводу. Люди стверджують, завод зливає відходи у річку. Хімічні нечистоти потрапляють у канал Домарадж, який впадає в Уж. У 2015 році в Домараджі вміст фенолів, формальдегідів та азоту перевищував норму. Однак провести повну перевірку на підприємстві не вдалося. Екологів на завод не впустили, як і журналістів. То чи можемо ми з вами зараз поїхати на завод і переконатися в цьому? Я вас запрошую наступним разом. Екскурсію влаштувати пообіцяли, щоправда, у лютому. І запевнили, завод відходи у річку не зливає. А ось голова Перечинської ОТГ розповів, що з керівником ЛХК питання забруднення річки ось-ось буде вирішено. Будуть будувати дороги і водовідвідні канали, які будуть зводити воду в одно місце і потім фільтруватися і буде попадати в потічок. Це є такі чіткі домовленості. Завод на території міста має переваги, робочі місця, поповнення бюджету. Тому все, чого вимагають жителі, це модернізація підприємства, встановлення відповідних фільтрів та належна утилізація відходів. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Закарпатська область. У секторі Гази чергове загострення. Напередодні з палестинської території в бік Ізраїлю випустили майже 300 ракет. Так бойовики Хамасу відповіли на вбивство свого командира та ще 6 палестинців ізраїльськими спецпризначенцями. Обстріли почалися в ніч проти понеділка і тривали увесь день. Більшість снарядів упала в пустельній місцевості. Утім, одна ракета поцілила в автобус. 60 ракет перехопила система «Залізний купол». Загалом поранені 53 людини. У відповідь на ракетні удари ізраїльська авіація атакувала 70 об'єктів в секторі Гази, склади зі зброєю, командні пункти Хамасу і ісламського джихаду і точки запуску ракет. Під вогонь потрапила штаб-квартира телекомпанії «Аль-Акса». Червоний Хрест повідомив, що внаслідок обстрілів загинули 3 палестинців. Кількість загиблих внаслідок наймасштабнішої в історії Каліфорнії пожежі дедалі збільшується. Їх уже 44. Понад 200 у списках зниклих безвісти. На півдні штату за добу площа лісових пожеж розширилася вдвічі. Цьому сприяє спекотна суха погода і сильний вітер. Уже горять понад 80 тисяч гектарів. Вогонь гасять із землі, з повітря, але взяти ситуацію під контроль поки що не вдається. Полум'я охопило одразу кілька районів неподалік популярного курорту Малібу, у якому розташовані маєтки голівудських зірок, багатіїв, політиків. Багатьом із них вже довелося поспіхом залишати свої садиби. Північна Корея має щонайменше 13 секретних ракетних баз. Про це повідомляє The New York Times з посиланням на експертів Центру стратегічних і міжнародних досліджень у Вашингтоні. Загалом таких баз на території країни може бути близько 20, а ракети, які там зберігають, цілком імовірно в робочому стані. Нагадаю, у червні, за підсумками зустрічі в Сингапурі, лідер КНДР Кім Чен Ын і президент США підписали угоду. У ній Пхеньян зобов'язався позбутися ядерної зброї на Корейському півострові. На 95-му році життя помер видатний автор коміксів та засновник кіно Всесвіту Марвел Стен Лі. Про це повідомили родичі американського сценариста. Останні роки він страждав одразу на кілька захворювань, а ще мав проблеми із зором і переніс пневмонію. Популярним Стен Лі став ще 39-го року, коли намалював свій перший комікс. Саме він вигадав таких популярних персонажів, як Людина-павук, Залізна людина, Халк та Люди Ікс. Німецьку канцлерку Ангелу Меркель переплутали з дружиною французького президента Еммануеля Макрона, Брижит Макрон. Конфуз стався цими вихідними у Парижі під час церемонії відкриття меморіалу з нагоди сторіччя укладення миру у Першій світовій війні. Лідери спілкувалися з присутніми, серед яких була літня жінка. Коли Макрон і Меркель підійшли до неї, щоб потиснути руку, вона запитала німецьку канцлерку, чи це вона, пані Макрон. Меркель не розгубилася. Ви пані Макрон? Ні, німецький канцлер. Канцлер Німеччини. Поки що це все. Більше новин буде у випуску о 9:00. Тоді побачимося. До зустрічі.